Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про сорти лохини. Розповідає нам про сорти Ігор Мазур, керівник B&B Growers. Добрий день. Наше з Ігорем відео вийшло достатньо довге, але я вам рекомендую не пошкодувати часу і переглянути все уважно, оскільки було затронуто надзвичайно багато нюансів. Ігор, розкажіть нам, будь ласка, для початку, які сорти відносяться до ранніх, середніх та пізніх? З сортів, які вирощуються у нас в Україні, лідером у нас є ранні сорти, це дюк. Трохи менше використовують там Мерлі Блю. Та є такі там непромислові сорти, як Шантеклер, але вони на промислових посадках не використовуються, тому що там є ряд, вони там не плодоносять так і дуже рано цвітуть, є проблеми з цим. Середньоранні сорти це Blue Gold, хоча він дуже так цікаво себе поводить в різних регіонах по-різному. До ранніх також відносять реку, але тут знову ж таки є питання, я би її там до ранніх не відносив, тому що вона дуже рано синіє, але смакові якості там вона набуває значно пізніше, і тому зібрати її рано, так як дюк, навряд чи вийде. Та? Середніми сортами є там лідер Blue Crop. Зараз більше вже з'являється, скажімо, тої самої Сієри. Хороший, гарний сорт, дуже дружно дозріває. Класна ягода, смакова в них, основна властивість шикарна. Що ж би відзначити по середнім сортам в промислових посадках? Нові сорти, які зараз заходять на ринок, там від Fall Creek, це, напевно, Дрейпер, Валор. Середньо-пізні сорти, той самий Нельсон, де ми зараз знаходимося серед посадки Нельсон. Трошки пізніший це Дарроу. Ну і пізні традиційний Еліот. З нових сортів Аврора. Останньою з такою новинкою це там є Last Call. Різні господарства по-різному використовують там ті самі середні сорти. Використовують в посадках і Спартан. Хтось використовує навіть Петріот, але в нього з лежкістю проблема, я не знаю, чи це якщо там ви реалізовуєте його зразу в себе, там десь близько, то можна його висаджувати. Тобто, я бачу в наших умовах, в нашому регіоні, такі приблизно там ранні це дюк, Early Blue, можливо, Blue Gold, Blue Crop це з середньоранніх сортів, Сієра, хоча теж ще треба її досліджувати, і там Нельсон, Дарроу, Еліот, це вже пізні сорти, середньо-пізні. Для глядачів я скажу, що зйомки відбуваються у Львівській області. Так. І тепер звідси виходить наступне питання. Ранній сорт у Львівській області і ранній сорт в Черкаській області. Яка буде різниця в термінах достигання? Все дуже залежить від погоди ще, так? Я не зовсім зможу порівняти, напевно, Черкаську область, але давайте почнемо ось так. Якщо ми беремо ранні сорти, і починаємо рухатися з Закарпаття, де в нас найтепліше, і починаємо рухатися туди на схід. Значить, Закарпаття, воно там буде приходити там і на 10 днів раніше, ніж, скажімо, та сама Львівська область. Через те, що там різко інакший клімат, через перевал, через гори, вони будуть дуже швидко достигати в них ранні сорти. Слідуючи за ними будемо ми, і так показує практика. І далі вже там починає з'являтися буквально там через пару днів починає з'являтися на ринку там Вінниця, Житомир, Київська область, Черкаська, не можу сказати, вони теж чуть-чуть пізніше. Я хочу сказати, що є велика різниця навіть, суттєва різниця навіть по раннім сортам в Львівській області самі, тому що, наприклад, знайомі з господарства в Лівчицях, Жидачівський район, і в нас завжди різниця в 3-4 дні по ранньому по дюку. У нас плюс-мінус одинакові рослини, одинакового цього, але вони починають збирати ягоду на 2-3 дні. В ціні це може бути кілька десятків гривень на кілограмі, і це суттєво.
От. Далі, як відбувається, от якраз, якщо там рухатися ще континентальніше, або, наприклад, Волинь ту саму брати, яка північніше, то в них дюк деколи заходить навіть в так міцно в плодоношення з блюкропом нашим. Тобто ми вже на всю збираємо блюкроп, а Волинь ще може там збирати так, нормально збирати дюк. Тобто в них там ранні сорти, вони так трохи відстають. Це теж залежить там від цього. Тоді в мене наступне питання. От сьогодні ми знімаємо, у нас 5 липня, Так. а вже тижнів 2 тому у нас в Умані на полицях магазину була перша лохина. Мгм. Це українська лохина чи це завозна? Тижні 2 назад це цілком могла бути вже українська лохина, там Закарпаття, там є великі господарства, які, я так думаю, можуть продавати на рітейл. І там вже 2 тижні назад, в них є теж і тунелі, тобто в них є пришвидшене дозрівання, цілком могла бути вже українська. Так. Цього року дуже специфічний, тому що насправді 5 липня минулого року ми вже збирали теж всю дюк, але він у нас ще поки що зелений взагалі. Тобто у нас цього року відставання сильне йде. В Закарпатті, можливо, менше воно тормознулося. Під час вирощення своєї плантації ви націлені на сорти якого строку достигання? От то, що я ділився там з вами, там вже раніше, це моя особиста думка, спостереження, що наша Львівська область, вона в загальній структурі там українського ринку лохини майбутнього, вона би, напевно, мала би спеціалізуватися більше на пізніх, середньопізніх і пізніх сортах. Мені дуже подобається, як в мене росте Нельсон, так, він середньопізнім рахується. І я просто бачу, як він по срокам, він встигає там гарно дозріти і починає віддавати там ягоду, ми починаємо з нього збирати вже коли ціна після середніх сортів починає йти вверх. Тобто, якщо вирощувати там ще Еліот, який ще пізніше дозріває, або там Даро, який між Нельсоном і Еліотом буде, то це буде хороше. Я так думаю, що ми якраз будемо заповнювати цей ринок пізніх сортів. І якраз нам можна менше там боятися пізніх сортів, ніж там тому самому Києву там, чи Житомиру, де континентальніший клімат, де можливо там більші проблеми з пізніми сортами, з дозріванням. Знову ж таки, Закарпаттю пізні сорти вирощувати немає ніякого змісту, тому що вони будуть в них дозрівати разом з нашими середніми сортами. Наповнення ринку і так велике під час плодоношення середніх сортів, тому Закарпаття там вирощувати пізні сорти не особливо і якось в них є зміст. Тепер питання по сортам технічні і десертні. В Україні лохина – це дуже дорога культура. Я навіть не чула про те, щоб у нас десь була переробка і щоб цю ягоду так відпускали. Ми розуміємо, на переробку ціна буде зовсім інша. Чи в Україні, чи взагалі із названих вами сортів є сорти, які були створені як технічні? Чи всі ці сорти створені як десертні? Селекція лохини, воно взагалі дуже мало часу відбувається. Там скільки 100 років, як ця культура почала вводитися взагалі в садівництво, в ягідництво. І, скажімо, ціленапрямлено я, наприклад, не читав, щоб ціленапрямлено була селекція для технічних сортів, для переробки. Просто перші з тих сортів, наприклад, такі як Рубель, де є дуже багато дрібної ягоди, і вона там, смакової якості, в них там до неї є там певні питання. Він, якщо і вирощується, то там на технічну. Ця ягода йде на технічну переробку. А так, в принципі, всі сорти, які є представлені в Україні, вони швидше десертні. І ця культура там вона дорога не тільки в Україні, вона дорога у всьому світі. Ягода, я маю на увазі. І переважно вона вся з'їдається на свіжому ринку. Відповідно, це десертні сорти. Я так думаю, що просто немає потреби в технічних сортах. Зрештою, досить багато з цих десертних сортів, які ми вирощуємо, їх
при бажанні можна зробити технічними. Тому що технічний сорт це що означає? Що ми його будемо пускати на переробку. На переробку можна і десертну ягоду пустити, якщо її є надлишок. Сорти, про які ви говорите, вони для ручного збору чи можуть бути використані і для механізованого збору? І чи в Україні, наступне питання, чи в Україні є механізований збір лохини? Я не чув про такий збір. Знаю, що от Канада досить практикує. Бо, очевидно, там, де мало людей і багато лохини, то там і з'являється машинний збір, напевно, якось так. І де людська праця коштує дорого. В нас не особливо це питання, тому збирають вручну, в основному вручну. Машинний збір можливий. Я кажу, що є сорти, які, в принципі, можна підготувати до машинного збору. Тобто прямостоячий той самий Нельсон, він дає там штивний високий прямостоячий кущ, немає там бічного сильного галуження і так далі. Вся ягода формується в одному там об'ємі, і ті машини, які збирають, знову ж таки, для машинного збору потрібно дружнє дозрівання. А в лохини взагалі з цим проблема. Тому що лохина, вона хоче, щоб її збирали в кілька заходів. Тобто є багато ягоди, і от як можливо, це треба буде комбінувати, наприклад, першу ягоду збирати вручну, а потім вже дозбирувати машиною. Можливо, такі варіанти. Я, якщо чесно, так не дуже собі уявляю. Бо кущі під машинний збір підготувати можна. Чи можна дотримати ягоду, щоб вона вся дружно зібралася, як це там відбувається з малиною чи смородиною? Цього мені важко сказати. Якщо ми говоримо теоретично про використання машинного збору, в лохини поняття сухий, мокрий відрив існує, так як в смородини? Чи тут нема цієї проблеми? Тут в основному всі сорти, які вирощуються, на всіх сухий відрив. Я так не чув, щоб було. Не знаю, не готовий сказати, якщо чесно. Всюди пише, що це сухий відрив. Що вона вся збирає. Вона вже, якщо збирається ця ягода, то вона вже збирається дуже легко. Там ж є принцип збирання ягоди, знаєте, який? Покажіть. Тобто вона ще буде дозрівати тут, тут буде груша ягода, і ви просто берете оцю грону і чик-чик-чик. І все, що залишилося, все лишається у вас в цьому. А те, що зелене, залишилося ще? А те, що зелене, так. Да. І от воно так раз взяли, бам-бам-бам-бам, зібрали, і от воно все лишилося і скинули. Чи можемо ми зараз з вами поговорити про якісь такі критичні моменти в сортах? Який б ви сорт не рекомендували, наприклад, вирощувати в умовах України? Ага. Або який би ви сорт навпаки рекомендували і сказали б, от з ним найменше проблем. Для того, щоб люди, які планують, в принципі, працювати з лохиною, вже мали якесь уявлення. Що з ранніх сортів, останнім часом я там все частіше чую про Early Blue, але в принципі, чому я кажу, що беззаперечним лідером там залишається Дюк, і я наразі в ранніх сортах для України просто не бачу взагалі ніякої там альтернативи, хоча б там близенької. Бо це є класна крупна ягода, гарна тверда шкірка, нальот, він дуже якісний в ягоді, він рано дозріває. Єдиним, напевно, що його мінусом, який можна так до мінусів зарахувати, це є там низька пагоноутворюваність. Тобто він мало відбиває пагонів, не дуже хоче там сильно галузитися. Тобто трошки більш уважніше потрібно ставитися до обрізки, до цього, але сорт просто, я його фанат. Був би я на Закарпатті, я би більше нічого і не розглядав, напевно. От. Скажімо, наприклад, Река, який є шикарним сортом в плані вирощування, і він я би його дуже рекомендував там на якісь такі напівпрофесійні або домашні господарства, тому що це найневибагливіший сорт, з яким я зустрічався. Його можна він толерує і розкислення ґрунту, і важкий субстрат, він дуже стійкий до хвороб. Але, знову ж таки, як для плантатора, там є мінуси. Він швидко синіє, але дуже довго потрібно... Тобто люди будуть зривати синю, але кислу ягоду.
Тому що ти там його не втримаєш так, щоб він весь там вам набрав і кольору, і смаку. Якби, да, це один мінус. Другий, що так як ми все більше прислуховуємося там до маркетологів, і вони починають керувати там, не знаю, нашим життям трошки, река має понижений нальот. Тобто там ягоди більш такого темнішого кольору, от менше цього бажаного всім цього бархата. І це зразу її знецінює, і всі кажуть, а що ж це там у вас така ягода якась обвалена і так далі. От. А так він, в принципі, шикарний. Це класна ягода, вона смачна і він дуже просто вирощується от в тому плані. Бо багато людей там беруть, садять там тих пару кущиків, вони у них загинаються і якби вони не знають, що з цим робити. Далі лідер наших плантацій, взагалі світового виробництва, це Blue Crop. Та? Сорт, який в принципі вважається еталонним, це середній сорт, всі там рівняються калібр ягоди відносно Blue Crop, смакові якості відносно Blue Crop і так далі. Він теж досить простий в вирощуванні, він толерує дуже багато там помилок, але в нього є одне дуже таке крупне але, як для плантації, це те, що дуже нестійкий кущ. Тобто в нього тонкі пагони, високі, які просто розвалюються. Він такий, з ним дуже важко. Тобто його потрібно зразу, якщо ви вирощуєте Blue Crop, це зразу потрібно розуміти, що у вас буде шпалера. І, можливо, навіть там двохрівнева, що вам потрібно буде 2 шнурка тягнути, тому що він якби в тому плані дуже себе погано поводить. Він лягає в цей. Тут шнурки по типу такого ви маєте на увазі, так? Це так. Просто якщо в плані Blue Crop, то це треба буде їх 2. Бо він просто через один він зробить отак. І нахилиться в ряд, і ви вже там не проїдете трактором, ляже ягода на підлогу. Далі, наприклад, Blue Gold. Чим далі, тим теж знову вертається, бо його там якийсь час несправедливо, на мою думку, там забули. Класний сорт, який дуже лежкий, смакові якості в ягоди теж досить високі, при умові, якщо її гарно дотримати. Тобто його потрібно нормально, щоб він визрів, але це якраз один з тих сортів, ягоди яких можна класти в холодильник і там сміливо тримати там 3 тижні при правильних умовах, наприклад, тобто перечікувати з ним там провал ціни і, наприклад, тримати її до підвищення ціни. Тобто дуже хороша лежкість в цього. З мінусів, наприклад, в нього це те, що його можна теж зірвати кислим. Тобто він буде на вигляд вже готовий, але він ще буде кислим. І те, що, звичайно, паганоутворюваність тут в нього, якщо в дюка це низька, то в цього прям дуже висока. І деколи буває, що його, якщо ще особливо примульчувати чуть вище, то потім як бур'ян його треба буде там виводити, бо він заросте прям всю гряду і треба буде активно його обрізати. Це ми зараз про класику говоримо. З середніх сортів, з пізніх сортів вже там, якщо, наприклад, Еліот, на який теж дуже багато орієнтується плантаторів в Україні, це дуже кущі, те, що я вам показував там у нас на шкілці, він любить при пересадці при цьому захворіти. Просто зупинитися в рості і там 2 роки потрібно буде покласти на те, щоб його там відчухувати, щоб він почав рости. Тобто він дуже так себе невпевнено поводить на початках вирощування. І звичайно, що є така проблема, як недозрівання ягоди. Навіть в наших регіонах, деколи при деяких умовах він просто може не добрати цукрів стільки, скільки би мало бути потрібно на комерцію. Може закласти дрібну ягоду, але це знову ж таки це проблема там не самого сорту, а більше агротехніки. Його потрібно активніше стригти, формувати кущ, і тоді ягода буде задовільного розміру. Він не виросте таким, як дюк. Які сортів найбільше уражуються хворобами і шкідниками? З тих, що я назвав, напевно, вони плюс-мінус одинаково тримають тиск. Тобто я не бачу, щоб якийсь сорт
Там превентивна обробка йде всіх одинаково. Я не бачу, щоб якомусь сорту було б гірше, якомусь там краще, хтось би там більше вражувався чимось чи менше. Є такі, ну, я знову ж таки, це все там з мого практичного досвіду. Тобто ми спілкуємося з колегами, там ділимося досвідом, що, ну, наприклад, той самий там капризнішим є там Спартан. Хоча назва мала би бути більш там про цей. Є проблеми от в Еліота, напевно, що і то на початках. Коли він вже могутній, сильний кущ, гарна імунна система, все, тобто там вроді такого немає. Але ну, чи це нам так везло, і ми постійно з саджанцями стикалися, і вони ну, прям дуже всі були хворенькі, їх треба було там лікувати спочатку, не вирощувати, а лікувати. Так якоїсь взагалі у нас в Україні ще настільки мало посадок лохини, що в нас взагалі тиск хворіб ну, невисокий. Тобто сама по собі рослина вона сильна, в неї немає там якихось таких повальних проблем. І через те, що її досить мало вирощується, то мені здається, що ще й такої от Заселеності типовими хворобами немає. Так, немає. І по шкідникам теж немає нічого такого. Щось дуже особливого в нас нічого не було. Ну, але як мені пояснив там один спеціаліст, що ну, в нас плантація в лісі. Він каже, в тебе, якщо якась зараза лізе з лісу, то зразу за нею лізе зараза, яка їсть ту заразу. Тобто тут ліс – це як великий буфер, який... І в мене такого нічого ніколи не було. Тобто з'являються там в людей певні проблеми, наприклад, там з оленкою. Лохата оленка, та, яка з'їдає їм цвіт. Певною проблемою є галиця, наприклад, але вона знову ж таки більше шкодить молодим посадкам. На старих вона, якщо її відіб'є там оці кінчики, точки росту, ну то лохина просто розгалузиться, будете мати кращу закладку врожаю на слідуючий рік. Тобто там якось такої прям, щоб валити актару там, і щоб вона все вбивала тут навколо і так далі, я не бачу, не зустрічав. Знову ж таки, на певних плантаціях, але це буде більше відноситися до помилок закладки. Тобто, якщо ви заклали плантацію на заселенні хрущом ділянці і не вивели його перед тим, звичайно, що цей хрущ потім підніметься і буде їсти лохину. Хоча він без особливого задоволення її їсть, тому що коренева система специфічна, вона така як губка, вона не є там прям дуже соковитою чи якоюсь. Ну, але він, якщо його буде багато, то він буде створювати проблеми знову ж таки більше на молодих плантаціях, менше на це. Потрібно робити аналізи. Багато буде нематоди, буде ушкоджувати нематода. Але так, щоб от ви все зробили плюс-мінус правильно і у вас там просто плантація захворіла і от ви не можете з тим справитися, потім такого я не зустрічав. Ну, тепер можемо говорити про нові сорти. Це саме цікаве. Ваша тема. думка стосовно тих сортів, які заходять на ринок України, які певні представники компаній дуже гарно їх промотують і пропонують садівникам, ягідникам. Ваша думка? Назвемо їх в цей. Тобто останнім часом на ринку України з'явилося багато сортів. Ну, вони взагалі були і на початках, просто там трошки міняється тенденція, але є така цілий напрямок там цих сортів, як там Draper, Liberty, Aurora. Зараз самі нові це Valor, Cargo, Last Call. Комерційні сорти, які самі по собі з'явилися досить недавно. Недавно їх почали закладати там на плантаціях світових, і відповідно вони дійшли там до нас. В мене до них досить скептичне ставлення, тому що якщо так розбиратися в селекції, взагалі, що це за наука, як воно відбувається, як взагалі з'являються нові сорти, то
ця кількість часу, яка переважно зараз тратиться на ведення нового комерційного сорту, вона є так в рази 3 меншою, ніж класичні сорти вводяться в експлуатацію. Той самий, наприклад, приклад дюка, який я дуже люблю, це сорт, який там чуть ли не 25 років виводився, якби ще 15 років вводився в промислове виробництво. Про нього все відомо, ми знаємо, які в нього плюси, мінуси, як він себе поводить, як він хворіє, як він там плодоносить і так далі. З цими новими сортами такого сказати не можна. І нема де про них щось почитати такого. Тобто немає досліджень, де наблюдали за сортом 10 років. На плантації, я маю на увазі, в промислових умовах. Те, що в якихось там тепличних умовах за кількома кущиками, які їм вдалося вивести, вони понаблюдали і пустили їх в розмноження. Ці потім недоліки виявляють самі плантатори у нас. Так як я вже говорив, от як історія була з Ліберті. Коли всі казали, що все, забудьтеся про Еліот, тому що нова зірка Ліберті, який там класно дозріває, в нього дійсно є ряд переваг, він смачніший, він дійсно там може краще дозріває в наших умовах, ягода крупніша. Але він осипається, тобто він не тримає ягоду на кущі. І з цим проблема. Він лежати, відповідно, не дуже хоче в цьому. Так само, як я вже ділився, що мене дивує присутність сорту Last Call в нас в Україні взагалі. Можливо, Закарпаття. Це єдиний варіант, тому що Last Call дозріває ще пізніше від Еліота. Якщо ми не можемо справитися з Еліотом, чи господарство не може справитися з Еліотом, не можуть його визріти, як вони збираються з ластколом це питання закривати. Мене так само ще нюанс є такий сорт Карго. Прям неймовірна в нього врожайність. Ми читаємо, що можна кущ нагружається врожайністю, але треба розуміти фізіологію рослини, що якщо такий самий розмір куща, він нагрузиться більше ягодою, це означає, що ця ягода буде дрібнішою. Значить, цей кущ потрібно обрізати більше, щоб в нього ця ягода, їй було менше і вона була крупнішою. Тобто це питання, чи ми хочемо багато дрібної ягоди, чи ми хочемо крупнішу ягоду, і відповідно тоді буде менше по вазі. Але береться за основу оця маркетологічна фішка. Нагружається врожаєм, одна перевага. І все, його пропонують, його завозять, садять. А чи це воно, є в цьому необхідність? А потім садоводи мають проводити дослідницьку роботу в себе в саду, своїх ягідників. Воно так на то і виглядає. Тому що, я кажу, що те ж саме Ліберті, або теж чисто комерційний був, не був, він там і є. Ми забули згадати за такий сорт цікавий, як Чендлер. В чому прикол? Це сама крупна ягода, яка виростає взагалі. Дуже великі ягоди, прям неймовірно великого розміру. До нього є кілька питань. По-перше, те, що цей сорт він середній, і його треба збирати разів 12, напевно. Тобто він дуже нерівномірно дозріває. Ви з однієї сторони маєте крупну ягоду, з іншої сторони ви маєте купу лишньої роботи. В наших умовах він теж погано зимує. Дуже вимагає прям дуже такого ідеального субстрату, дренованих ґрунтів, і він просто вимерзає. Його зараз викорчовують через те, що він не витримує наших зим нормально, він просто вимерзає. Але найбільше це в цьому те, що нас переконують їсти ягоду, тому що вона здорова. Лохина є лідеркою серед по вмісту антоціанів, антиоксидантів, і тому ми її їмо. І це з однієї сторони. З іншої сторони, маркетинг працює, щоб ми купляли чим далі, тим крупнішу ягоду. Виробника заставляють вирощувати чим далі, тим грубшу ягоду, але всі поживні речовини вони в шкірці знаходяться. І чим крупнішу ягоду ви купляєте, тим більше ви купляєте цукру звичайного. І тоншу, і меншу шкірку на площу. Тому що маленької, меншої ягоди, там просто тої шкірки буде більше. І більше буде поживних речовин. Так само середні сорти, які нехай
Не середні, там пізні сорти, які нехай може не будуть аж такими солодкими, там як середні сорти, не такими може смачними. Хоча мені, наприклад, подобається, бо той самий Еліот, він має таку благородну терпкість, в нього з'являється. Але це якраз сорти, які цвітуть разом з ранніми, а ягоду годують набагато довше, і вони встигають туди напхати набагато більше поживних речовин. Якби, от, в тому фішка, але у нас чомусь менш корисні дорожчі, бо вони ранні, більш корисні дешевші, бо їх там багато з'являється, що вони не такі смачні або дрібніші. А який сорт вважається еталоном смаку? Блюкроп. Наразі еталоном смаку, власне, от еталоном смаку вважається блюкроп. Відносно нього міряють. Це не означає, що немає смачніших вже сортів. Там той самий Петріот, от в нього дуже класний смак. Його чомусь масово його не вирощують, тому що він не лежкий просто, але він смачніший. Наприклад, мені більше від блюкропа подобається там той самий Дарроу. Я казав, що от Еліот, якщо його правильно виростити, нормально дати йому визріти, будуть умови, він дуже має такі цікаві, кажуть, такі терпкі нотки. Тут знову ж таки, а якщо так по смаковим, це кому що подобається, тому що є кисло-солодкі, солодкі і терпко-солодкі навіть сорти, і це серед них, але еталоном міряються всі відносно блюкропа. На вашу думку, скільки треба з'їсти лохини, щоб нею наїстися? В моєму випадку, для мене лохина – це та ягода, яку ти їсиш, і скільки б її не було, вона з'їсться. Ми можемо зупинитись на якомусь етапі, коли їмо суницю, коли їмо малину, але з лохиною це просто нереально. А це от якраз є низький вміст органічних кислот, і він не набиває оскомини. Те, що з'являється, наприклад, після клубніки, перепрошую, суниці садової. І за моїми спостереженнями, в мене люди, які збирають лохину, то в них рот цілий день якби не закривається, вони постійно її їдять. І ще саме цікавий факт, може такий пікантний, якщо люди заходять збирати там клубніку, особливо недосвідчені перші, суницю садову, я вибачаюся, то перших 2 години вони наїдаються і потім біжать трошки по туалетам. Якби тут такого ефекту немає. Тобто люди приходять, починають їсти і продовжують цілий день, тобто воно немає. Я це пов'язую з низькою кількістю органічних кислот, тобто в неї немає високої такої. Тобто, скажімо, що цукру в неї ж там незначно більше, ніж там в малині, але вона ніби як солодша. Відчувається. Це через те, що просто немає кислот. В лохини, залежно від сорту, відповідно від сили росту, схема садіння змінюється чи ні? Можна деякі коригування робити. В залежності від сорту можна коригувати. Це залежить від розміру самого куща, від габітуса. Класика 3 на метр. Так, я би її не рекомендував дотримуватися в випадку з лохиною, тому що вам обов'язково потрібна буде шпалера навіть на сорти, які досить штивно ростуть, тому що буде такий момент, коли зараз ягода вже там перед плодоношенням, вона вже велика, вона починає нагинати кущ, але ще не дозріла, і вам потрібно ще там заїхати, якихось там дати амінокислот там, чи якийсь там превентивний захист, якусь там серенаду, щоб для лежкості. І ви цього не зробите, тому що 3 метри це замало. Це просто не влазиться вже трактор, коли доросла плантація. Ваша рекомендація? 3,50. Я би казав 3,50. Якщо, знову ж таки, тут залежить від розміру майбутньої плантації, яку ви плануєте робити. Якщо у вас в планах там 20, 30, 100 гектарів, то не потрібно вже прям так дуже економити. Можна зробити ширший ряд, туди пустити сильнішу техніку, потужнішу, яка буде швидше працювати, і вам це буде. Якщо ви невелике господарство і ви розумієте, що ви будете справлятися з маленькою бочкою там, і невеличкою куботкою, яка там заїде в ті ряди, можна там трошки звужити. Так само це стосується більше, якщо по сортах, то самого частота посадки.
Та? Тобто, Відстань між рослинами в відстань ряду. між рослинами в ряду. Тобто класично рахується 1 метр, але це знову ж таки для сильно ростучих сортів це можна збільшити до 1,20 м, і це абсолютно не завадить. Для таких, як дюк, наприклад, з низькою пагоноутворюваністю, це може бути там і 90 см, якщо ви хочете. Це знову ж таки буде залежати на перспективу. Ви хочете швидше врожай вже? Чи ви якби плануєте надалі, щоб у вас там більш-менш нормально себе поводила плантація на майбутнє? Ну бо якщо зачасто посаджено, загусто посаджена рослина, її потрібно буде різати інтенсивніше просто. Тобто в кінцевому випадку, що рослина посаджена 1,20 м, що рослина посаджена 1 метр, в кінцевому випадку ми все рівно вийдемо на той самий промисловий врожай. Чи залежить тривалість життя рослини від сорту? Я не зустрічав такої інформації, якщо чесно. Тобто вважається, що лохина якби росте, ну, американські посадки, так, одні з перших там промислових плантацій, то там є господарства, яким вже по 70 років, і там ростуть там відомі нам сорти, там може менш відомі, більш відомі, але що якби по сортовій я такого не зустрічав. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.